Неформальне відкриття, щоб ми з самого початку вибрали стосунки, перетворені зняв краватку, для того, щоб підкреслити, це не обов'язкове значення, що ви маєте справу добровільно. Чому саме так я хочу побудувати наші стосунки? Тому що зараз ми маємо чітко визначитися, в якій ситуації знаходиться Україна. Я переконаний, що ті події, які в Україні відбуваються, починаючи з грудня, починаючи з 1 листопада, це є справжня боротьба за незалежність нашої держави. Господь Бог нам 23 роки тому подарував незалежність, подарував Україну. Всі вважали і мріли, дуже тішилися тим, що вона нам впала з неба, незалежність. І що ми не маємо конфліктів, через які пройшли абсолютно більшість держав. Але я впевнений в тому, що ці бої, ця боротьба, вона заготовує націю. Вона народжує країну, народжує націю. Вона народжує армію. І я можу в цьому переконатися, які карколомні зміни відбулися в наших збройних силах за той місяць, який я є президентом. Бо 7 червня країна мала 320 кілометрів незакритого кордону. Збройні сили, де солдати відмовлялися виконувати накази командирів, відмовлялися йти в бій. Коли купка проплачених провокаторів могла зупинити бригаду десантників чи бригаду спецназу, роззброїти їх і викинути з позору від того чи іншого міста. Подивіться, пройшов місяць. Через цей місяць ми вогневим рубежем закрили кордон. Так, сьогодні хтось намагається протиснутися через них. Вони платять високу ціну, залишаючи танки, БТР, вантажівки. Збитими терористами, які намагаються перетнути державний кордон. Зараз проходить блискуча перша наймасштабніша операція Збройних сил України, Національної гвардії. Зверніть увагу, за 10 днів ми вдвічі зменшили площу зони антитерористичної операції. Ми продемонстрували, що українське військо є сьогодні дуже боєздатним. Але головне, що ми не вражаємо, не вражаємо, ми навіть не дивує, а приємно в цьому переконуватися. Бо коли ти їдеш, прошу, щоб ми зупинилися біля блокпостів, поспілкувалися з солдатами. Той дух десантників, спецназівців, батальйонів тероборони, нацгвардійців, які ще армії? Люди плескають, коли президент приймає рішення вийти з режиму припинення війни. Всі На всіх двох постах всі з розумінням поставилися, як до того, що ми продемонстрували здатність українського війська реалізовувати накази президента, які демонструють всьому світу мирний характер України. І дуже ефективно виходить з цього режиму, демонструючи перемогу України. Дійсно, сьогодні тема війни поглинає, справедливо поглинає всю увагу керівництва держави, всю увагу уряду, всю увагу еліти, всю увагу суспільства і народу. Бо немає зараз більш важливого завдання, ніж захистити державу, ніж зберегти її суверенітет, зберегти територіальну цілісність. І надзвичайно приємно бачити серед звичайних солдат, десантників, батальйонів тероборони, з якими спілкувався, інженерів, які підприємців, перекладачів, чи ти
чоловіки, які зараз для себе приймали рішення, що зараз їх робота найважливіша в державі. Ми пишаємося цим. Ми вдячні. Бо саме з таких вчинків народжується справжній український народ. Але при цьому я би дуже не хотів, щоб слово «реформа» і відсутність справжніх реформ у суспільстві, в економіці виправдовувалися війною. Цьому немає виправдання. І ми маємо знайти в собі сили перемагати на фронтах боротьби з ворогом і тероризмом. І перемагати на фронтах боротьби з корупцією. Перемагати на фронтах боротьби з економічною неефективністю. Перемагати на фронтах, коли минуле тяжко і міцно тримає нас, ще в радянських моделях функціонування економіки і суспільства, даваючи комусь привід виправдовувати в власній бездіяльності і нездатності проводити виконання. Наша з вами зустріч, дорогі мої, призначена тому, що ми їм не дамо цього. Ми не дамо цього виправдання. Бо ніхто більше, ніж моя команда сьогодні не займається оборони.